На 4 дні частково перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Міхнюка – Шевченка. Працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» проводять аварійні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 400 мм, збудованому майже 60 років тому. Проводяться розкопки, віймання ґрунту відбувається, вирізано прямокутник з одної сторони 6 метрів, другої 5 метрів і вибирається ґрунт. З лівого боку проходить ще газова труба, це ускладнює проведення робіт, бо треба робити шурфи лопатами і слідити за тим, щоб екскаватором не зачепити цю трубу. В цьому колодязі стиковуються три труби. Одна труба, яка йде з боку вулиці Міхнюка, друга труба з боку вулиці Шевченка і третя труба пішла туди, в бік Дюкеру. Тобто стиковка трьох труб, ставиться колодязь. Оце він виконує таку функцію. Завтра колодязь демонтують і встановлять новий, каже Ігор Грищенко. Напередодні замінили колектор діаметром 600 мм, який йде від тролейбусного управління до вулиці Молодшого. Ще предстоїть ряд робіт на вулиці Шевченка. Планується виконання заміни колектору діаметром 1200 мм і 600 мм в районі ЗАГСу. Це десь на кінець літа ці роботи, мабуть, будуть виконуватись. Також буде заміна колектору проводитись в Мар'їній Рощі. Наступного тижня буде теж аварійно-ремонтні роботи виконуватись по вулиці Глібова, 78. Там аварійний колектор, також ситуація дуже складна, але там буде повністю перекрито рух автомобільного транспорту, бо довжина просідання понад 10 метрів і ширина там десь просідання самого понад 1 метр. Посеред вулиці якраз це просідання. Вулиця доволі вузька і вона буде повністю перекрита. Руйнація колодязя відбулася через те, що в цьому місці проїжджала 60-тонна техніка, говорять спеціалісти. Оскільки вулицею Шевченка проходить транспортне сполучення міжнародного значення, її перекрили лише для тролейбусних маршрутів. Для автомобілів і автобусів рух відкритий.